Це уривок з драматичної містерії «Тарас». Тернопільський актор Євген Лацік виконує роль Шевченка, якого викупили з кріпацтва. Невже доволі я добрів? Спасибі вам. Ось цей папір засвідчує, що я людина. Не вір, не пес, не хижий звір, людина. Душенько єдина, для нас ти завше братом був. Мій Боже, волю я здобув. Євген Лацік каже, вперше зіграв Шевченка 2 роки тому. Загалом виконував цю роль вже 25 разів. Я не думаю про те, як я ходжу по сцені, я думаю про те, що я говорю. Славнозвісний вірш «Садок вишневий коло хати», який от в школах вивчають. Так? І всі його вивчають, що «Садок вишневий коло хати», і навіть пісня «Садок вишневий коло хати». Ну, така, ну, до нічого не зобов'язує, ну, красива картинка, але... Беручи до уваги, при яких обставинах це написано, то виходить, що це найстрашніший вірш. Тому що колись людина сиділа в казематах, і віконечко там цей, і через то віконечко вона бачила той садок вишневий, і оце складно. Ось так Євген наносить грим, щоб зіграти Тараса Шевченка. Як я гримуюсь на Тараса Шевченка, от така деталь, але... У нього такий більш гострий ніс, в мене він чуть ширший, і за рахунок гриму можна візуально його чуть-чуть. Завершений грим актора виглядає так. Це фото, каже Євген, зробив, коли готувався до ролі Шевченка. Складність такого гриму дуже висока, тому що все-таки це портретний грим. Я так думаю, що я далеко не схожий з Тарасом, особливо зараз. Але, тим не менше, грим наш театральний, за допомогою речей, які в нас є в пастажерському цеху, там, бакенбарди і тому подібне. Можливо, десь намагаємося максимально бути схожим. А на цій афіші вистави «Тарас» – народний артист України В'ячеслав Хім'я. Каже, грає автора, читає поезії Шевченка. Не славу співаю козацького краю. Слухайте, щоб дітям колись розказати, щоб і діти знали, внукам розказали, як козаки шляхту колись покарали за те, що не вміла в добрі панувати. Оце посуд. Я дуже пишаюсь, що так вийшло, що я його придумав. Я його чесно сам придумав, хай ніхто не ображається. Зразу були навіть конфлікти такі маленькі, що там дядько ходить з палкою. А потім всі так звикли, і він мені дуже допомагає. Він в одному випадку в мене як шабля, в другому випадку як посох, в третьому випадку як лопата. Я собі так все це уявляю. Актор каже, вперше зіграв Шевченка в шкільні роки. Тоді він був учасником драматичного гуртка. Молодого я Шевченка не грав. Я там, в тому, в школі, я грав, позичав в будинку культури перуку. У мене навіть десь є вдома. Вдома навіть є десь фотографія. Там я так, знаєте, таке, тоді похмурий такий Шевченко. Такий. Всі діти, всі дорослі приходили в клуб. У нас така сантиметрів 50 сцена була з глини в хаті. І ми так сиділи, і всі виходили. І я пам'ятаю ті незабутні концерти, як там сидить батько, кінець столу, тяжко зажурився. Як то селяни декламували то. І так, знаєте, всі плакали в залі. Разом співали «Заповіт», разом співали «Ребета стогне», «Садок вишневий коло хати». От людей Шевченко об'єднував. Діана Ярошенко, Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.